Всех поубивали. Со стороны тоже. Бегу. А я последний час, сейчас все бегу. Друга частина – це ліквідація масових заворушень, які є, які можуть виникнути залученням осіб, громадян України або інших держав, в тому числі, які можуть бути використані для знищення об'єктів, захоплення об'єктів адміністративних будівель, блокування комунікацій. Сьогодні ми відпрацювали дії щодо локалізації і затримання таких правопорушників.